У Кольчині на Мукачівщині вже традиційно пройшла спартакіада, присвячена Дню фізичної культури та спорту. Захід розпочався з урочистого шикування на стадіоні. Ну а далі, як годиться, підняття державного прапору капітанами команд. Хочу щиро привітати вас з початком відкриття змагань, побажати вам відноситися одного з великою повагою, це саме важливе у змаганнях, щоб нікого не травмували. За першість змагалися учні загальноосвітніх навчальних закладів Мукачівського району та колективи фізичної культури та спорту. Брали участь команди Бобовищенської, Верхньовизницької, Верхньокоропецької, Горондівської, Залужанської, Знятівської, Кальницької, Лохівської чи Надіївської шкіл. Сьогодні в нас організована спартакіада, присвячена Дню фізичної культури та спорту, які взяли участь 180 спортсменів загальноосвітніх навчальних закладів Мукачівського району. По видах можу вам сказати, що в нас проходять міні-футбол, волейбол, легка атлетика і в кінці буде проходити перетягування канату. Вже не вперше змагання пройшли на стадіоні в селищі Кольчино. Якщо за останні роки брати десь третій або четвертий раз, ну ми старалися раніше проводити в різних населених пунктах, але тут найкраща база в районі. Спортивний захід розпочався виступом юних спортсменів бойового мистецтва карате на чолі з Ігорем Капурою, президентом Закарпатської обласної федерації кіокушинкай карате. Перший удар з правої ручки. Акеде! Кє! Санке! Шипке! Гопке! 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 Варто додати, що невдовзі на Мукачівщині, можливо, активніше розвиватимуть зимові види спорту. Голова Кольчинської селищної ради оголосив про можливість зведення льодового палацу. Перші кроки в цьому напрямку вже зроблені. Льодовий палац буде мати від 3 до 5 тисяч посадочних місць. Крім того, будуть побудовані зали, щоб можна було використовувати цей палац і під концерти. І під літні види спорту мається на увазі все, що в залах – баскетбол, гандбол і так далі. На базі цього комплексу вперше в Україні планують провести дитячі Олімпійські ігри 2024-2025 років. Дитячі Олімпійські ігри повинні бути проведені у 2024-2025 роках. Осталося часу не так-то много. Все, що зв'язано з коньками, буде проходити в Кольчині. Зв'язано з лижами, буде в Пузняківці, тобто Тростяниця село, і Синяк, лижні види спорту. Як і кожні змагання, спартакіада не обійшлась без медалей, кубків та подарунків. Всі команди отримали цінний для навчальних закладів спортивний інвентар.